Іспанська медсестра Тереза Ромеро, що заразилася вірусом Ебола, змогла подолати хворобу. Таку заяву зробив її чоловік. У лікарні продемонстрували, що тест, взятий у жінки вчора, вірусу не виявив. Медики відзначають позитивну динаміку у лікуванні. Тереза Ромеро – перша європейка, що підхопила смертоносний вірус за межами Західної Африки. Жінка доглядала вражених Еболою місіонерів, які згодом померли. Тим часом британські журналісти встановили, що спалах захворювання в Західній Африці стався через фруктового кажана, м'ясо якого вживають місцеві. У грудні 2013 року першою жертвою вірусу став дворічний хлопчик у Гвінеї. Як згодом вияснили, він споживав саме це м'ясо.